У друге на ті ж граблі одесити та жителі області не наступили. Обіцяний снігопад не завдав стільки шкоди Одещині, як попередній. Чи це комунальники краще підготувалися, чи погода виявилась не настільки небезпечною, як очікували. Посипати вулиці Південної Пальміри піщано-сольовою сумішю почали з 3-ї години ночі, щоб не допустити повторення травмонебезпечних тротуарів. Також зранку виїхали на роботу 98 машин снігоприбиральної техніки, тому громадський транспорт працював у штатному режимі. Протягом дня працівники ЖКС намагалися розчищати тротуари, двори та міжквартальні проїзди, аби одесити без проблем добиралися до роботи. До області на розчищення снігу вийшли 110 спецмашин. Навіть попри циклон, проїзд по регіону забезпечений. Дорожники повідомили, що організували спеціальне чергування на усіх спусках та підйомах доріг, де найчастіше виникають затори, аби допомагати автомобілістам.